Стосовно медичного обладнання. У нас же ж заключений договір на 2 ШВЛа, штучної вентиляції легенів, 2 апарата. У нас якби асигнування якби є, да? Саме головне це наші були касові. Тобто вони вже на розтаможці знаходяться, це 900 тисяч на 2 обладнання, то передбачається в наступному тижні вони вже будуть тут у нас в Смілі. І для того, щоб саме головне, щоб були кошти на них заплатити. Тобто кошти вже виділили, асигнування є, плани є, але щоб воно якби в натурі були ці кошти, це головне. Чому? Тому що ми їх купляємо по ціні набагато дешевше, ніж на сьогоднішній день їх продають. Ми купляємо даний апарат практично експерт-класу за 450 тисяч за єдиницю. Зараз вони продають Умань, купляють такий же самий аналогічний, більше 700 тисяч коштує. Тобто, якщо ми зараз їх не придбамо, то вони поїдуть в інші заклади за велику суму. Напевно, лікарні є певна, скажімо, потреба і певні можливості стосовно надання медичної допомоги. У нас на сьогоднішній день є 4 штучних вдихання вентиляції. Да? І ще 4 ми додатково отримаємо. Один від благодійників ми отримаємо, організація благодійна, один від області і 2 за місцевий бюджет. Взагалі у нас буде їх 8. Під даний ШВЛ треба з бюджетом попередній сесії також було виділено на кисневий концентратор, де він забезпечує 2-3 апарата ШВЛ подачі високого тиску. Зараз нам ще вирішується питання, можливо, виб'ємо зараз ще одні благодійна організація, допомогу не буду, це ж прізвище поки казати, допомогу так, на такий же самий кисневий концентратор. Якщо в нас буде їх 2, їх буде досить. Іменно для забезпечення інфекційного відділення під час тяжких. Але ж ми на сьогоднішній день госпіталізацію хворих на ковід не проводимо. Ми в третій хвилі. На сьогоднішній день тільки запустили першу хвилю. Це Умань, Черкаса інфекційна, район зараз запускає Черкаський і обласна. Потім іде друга черга, а потім вже третя. Тобто і при масштабної епідемії на ковід, тобто ми будемо тоді вже включатися по госпіталізації. Зараз тільки ми з підозрою приймаємо і після встановлення результатів аналізу, коли відправляємо на ПЛР-тестування в Черкаси, ми тоді їх відправляємо в інфекційні відповідні госпітальні заклади. Тому така велика кількість, вона не потрібна. Навіть я вам скажу більше, якщо порівняти обласну інфекційну лікарню, вірніше Черкаську інфекційну лікарню і району, то у них по 4 ШВЛ, у нас буде взагалі 8.